У Нідерландах та Великій Британії стартували вибори у Європарламент. Хто є фаворитом голландської компанії і навіщо голосують британці, які вирішили вийти з ЄС? Розкаже Тетяна Логунова. Вибори до Європарламенту – як лакмус настрою в Україні. Для голландських політиків сьогоднішнє голосування – це репетиція виборів парламентських, які відбудуться за 2 роки. Основні конкуренти визначені – ліберали чинного прем'єра Марка Рютте і праві євроскептики з Форуму за демократію. Ця порівняно молода сила кілька місяців тому приголомшила політичних метрів, вигравши місцеві вибори. Партія «Форум за демократію» починалася як аналітичний центр, який доклав чимало зусиль, щоб провести в Нідерландах референдум щодо ратифікації угоди про асоціацію Україна-ЄС. Тепер ця політсила виступає проти міграції і за вихід Нідерландів з Євросоюзу, Шенгену та Паризької кліматичної угоди. Триває волевиявлення сьогодні і в країні, яка з Євросоюзу виходить. Планувалося, що у Великій Британії на момент голосування Брекзит вже відбудеться і вибори скасують. Утім, не встигли. Тож сьогодні голосують за депутатів, яких після виходу країни з ЄС одразу ж відкличуть з Європарламенту. Якщо ми вийдемо з євроспільноти, а кажуть, що це станеться не пізніше жовтня, то тоді це голосування – безглузде витрачання грошей. А якщо не вийдемо, то чи голосує взагалі хтось сьогодні? Оскільки ми не вийшли вчасно з ЄС, то ми повинні брати участь у виборах. Що ми можемо зробити? Це питання до політиків, яких ми обираємо. На дільницю прийшов і головний євроскептик країни Найджел Фарадж, який, і це не жарт, заснував нову політичну силу, щоб піти на вибори до Європарламенту. Називається вона «Брекзит». Тобто сьогодні ви голосуєте, щоб потрапити до Європарламенту, з якого хочете якнайшвидше вийти? Так, до 31 жовтня. Сподіваюся стати депутатом, який пропрацював менше за всіх в історії Європарламенту. Такий план. Завтра виборчу естафету підхоплять Чехія та Ірландія. В суботу голосуватимуть Латвія, Мальта та Словаччина. А решта країн ЄС обиратиме Європарламент у неділю. Загалом право голосу мають понад 400 мільйонів людей. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер».